Хтось сказав, я не пам'ятаю, що ну так чи інакше, Павлюк, здається, так чи інакше ми це зробимо, тому що нам необхідні люди. І тому для військових це питання, ну це для всіх нас питання виживання, а для військових, для армії тим більше. Тому що вони відповідають за ділянку фронту. Але так, це виклик до влади також, тому що ми дивимося, що ну, не так багато людей, як на самого початку. Тобто всі активні, хто хотів захищати батьківщину, вони туди в минулому році і пішли. А залишився той прошарок людей, які достатньо пасивні. Да, їх можна мобілізувати, і вони підуть служити. До речі, я не вважаю, що вони однозначно, всі ці люди, яких виключать, вони будуть баластом. Да? Як всі кажуть, ні, якщо він не хоче воювати, він кине автомат. Ні, не обов'язково.